46 зі 112 тисяч учнів розпочнуть новий навчальний рік у школах Запорізької області в очному та змішаному форматах. Про це повідомила директорка обласного департаменту освіти Людмила Бухаріна. За її словами, у школах є генератори, облаштовані та перевірені укриття, де відбуватиметься навчальний процес. Також придбано 25 автобусів. Дистанційно у нас буде працювати 171 школа. 122 змішано, питання харчування, над ним зараз дуже активно працюємо. Дуже складно буде організувати, хоча ми вже маємо мої методичні рекомендації, як організувати харчування дітей в укритті. Я не скажу, що з 2 вересня ми почнемо харчувати, але я впевнена, що буквально через 2 тижні або до кінця вересня цей процес налагодимо. Людмила Бухаріна каже, тих, хто не повернеться до очного формату навчання, мають забезпечити підручниками та ноутбуками. У нас є тут певна проблема, чесно кажучи. Це підручники для шкіл з тимчасово окупованої території, які працюють тут дистанційно, враховуючи, що у них відсутні приміщення. Насправді вони отримують ці підручники, але їх треба роздавати дітям, а діти працюють дистанційно, розпорошені по всій Україні, тобто комусь надсилають, комусь не надсилають, зберігають тут. Для учнів у нас 19 016 ноутбуків було передано і забезпечено. До очного та змішаного форматів навчання в цьому році повертаються і 18 закладів професійно-технічної освіти та всі державні університети, сказала Людмила Бухаріна. Кількість студентів надвелика. Звісно, що укриття не можуть покривати всю цю кількість. Звісно, що це буде невеликі групи, які будуть виходити, але університети будуть намагатися перший курс, в першу чергу, залучати очно. Коледжі, у нас 30 коледжів запрацює в області, охоплюють десь 11 приблизно тисяч студентів, 12 будуть працювати очно змішано, решта дистанційно. Не створені умови безпекові, на жаль. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчиненков, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.